У цьому відео ми поговоримо про віднімання натуральних чисел. Як і у попередньому відео, важливо спочатку назвати кожний елемент при відніманні, тому число від якого віднімають, ми будемо називати зменшуване, число яке віднімають від'ємник, а результатом дії віднімання буде різниця. Дуже важливо помітити, що зменшуване у нашому випадку повинно бути найбільшим числом, а від'ємник і різниця разом йому дорівнювати. Для того, щоб відняти суму від числа, можна від нього відняти один з доданків, а потім від результату відняти другий доданок. Запишемо це у загальному вигляді, де А це зменшуване, а сума B плюс C це від'ємник. Тобто малось на увазі, що спочатку можна відняти B, а потім відняти C, або навпаки, спочатку C, а потім B, і отримати шуканий результат. Запишемо ще один приклад, у якому можна порахувати 10-суму мінус 4 та 3, або спочатку віднімаючи від 10 4, а потім 3, або спочатку 3, а потім 4. Важливо перевірити, що як ліва, так і права частина обох рівностей дорівнюють 3. Щоб відняти число від суми, можна відняти його від одного з доданків і до результату додати другий доданок. Запишемо вище сказане математично і додамо, що через те, що всі наші числа при обчисленні повинні бути натуральними, необхідно, щоб ліве число при різниці, а саме зменшуване, було найбільшим. Напишемо два приклади з числами, за допомогою яких можна обчислити, чому дорівнює 4 плюс 5, а потім мінус 3. Можливо, на даному етапі виникає думка, а навіщо це потрібно. Дайте мені 5 хвилин і вже на основі задач можна бути найкращим образом відповісти на це запитання. Юрко та Дмитро набрали 346 очок у комп'ютерній грі. Юрко набрав 171 очко, хто з друзів набрав більше очок і наскільки. Для того, щоб легше було зрозуміти умову задачі, запишемо, що 346 це сума кількості очок, які набрали Юрко та Дмитро і дивлячись на цю рівність, можна підставити, що Юрко набрав 171 очко, а результат Дмитра намагатись підібрати так, щоб утворилась сума яка дорівнює 346. І вже на цьому етапі важливо бачити, що, наприклад, Дмитро не міг набрати 200 або більше очок, тому що в такому випадку сума вийшла куди більша, ніж 346. Тому, трішечки поміркувавши, прийдемо до висновку, що для того, щоб знайти кількість набраних Дмитром очок, необхідно від суми відняти кількість набраних очок юрком і побачити, що Дмитро набрав 175. Так як спросили, хто набрав більше і наскільки, необхідно знайти різницю між числами 175 та 171 і сказати, що Дмитро набрав на 4 очки більше, ніж юрко у комп'ютерній грі. У наступному завданні необхідно заповнити таблицю, де спочатку зробимо перший рядок. Різниця це результат віднімання зменшуваного та від'ємника, тому запишемо цей приклад у стовпчик. Так як ми не можемо зробити 3 4. Позичимо десяток у сусіднього розряду. 13-4 це 9, запишемо знизу і переходимо на 1 вліво. Пам'ятаємо, що це вже не 8-1, а 7-1, тому записуємо 6 і рухаємося далі. 1-6 неможливе, тому знову забираємо 1 з попереднього розряду. Де дуже важливо пам'ятати, що ми забираємо 1000, яку використовуємо як 10 сотень. 11-6 це 5, записуємо і рухаємося далі. 8-8 це 0, далі 3-1 це 2. 7-9 неможливо, тому 17-9 це 8, ми пам'ятаємо, що 1 мільйон ми позичили, тому 2-2 вже не треба записувати як 0. У другому ряді бачимо, що не вистачає від'ємника. Тому лише пам'ятаючи, що зменшуване це найбільше число серед трьох, зрозуміємо, що для того, щоб знайти від'ємник, необхідно від зменшуваного відняти різницю. Дуже важливо думати про ситуацію, де подібна дія могла б виходити у вашому майбутньому. Наприклад, у вас на рахунку було 674 923 гривень, і ви бачите, що витративши велику суму, наприклад, на покупку бізнесу, у вас залишилось 126 308 гривень. І запитання це скільки коштував бізнес. Запишемо цю дію у стовпчик і, як і у попередньому прикладі, зробимо віднімання розряд розряд. 3 8 неможливе. Тому 13-8 це 5. Далі вже не 2 а 1 мінус 0. Тому запишемо 1. Далі 9 мінус 3 це 6. Далі 4 мінус 6 неможливе, тому 14-6 це 8. Далі не 7, а 6-2, тому запишемо 4. І залишилось записати, що 6-1 це 5. І побачити, що щуканий від'ємних це 548 615. У останньому рядку невідоме зменшуване і пам'ятаючи, що воно найбільше або користуючись двома прикладами вище, можна зрозуміти, що для того, щоб його знайти, необхідно додати різницю і від'ємник. Як завжди, виконаємо цю дію у стовпчик, де 5 плюс 9 це 4 і одиницю у наступний розряд. 6 плюс 1 плюс 1 це 8, далі 7 плюс 3 це 0, і одиниця у наступний розряд, далі 3 плюс 2 плюс 1 це 6. Далі 4 плюс 7 це 11, тому 1 пишемо, 1 переносимо до наступного розряду. І далі 0 плюс 3 це 3. І ще один пам'ятаємо, тому записуємо 4. Нарешті зносимо двійку і маємо результат. А саме, що шука зменшуване, дорівнює 2 мільйони 416 тисяч 84. Можливо, варто сказати, що у подібних завданнях дуже важливо спочатку подумати, який приблизно результат ви очікуєте, і лише тоді приступати безпосередньо к знаходженню невідомого. У наступному завданні необхідно поставити цифри у клітинки так, щоб віднімання було виконано правильно. Почнемо з лівого прикладу. Подивимось на розряд одиниці і побачимо, що від'ємник невідомий. Правильно буде задати собі запитання: 5-скільки буде 3 і швидко відповісти 2. Так як при відніманні у стовпчик ми іноді користуємося запозиченою десяткою з сусіднього розряду, необхідно подумати про цей випадок окремо і впевнитись, що він не має місця. Запишемо 2 і перейдемо до наступного розряду. Як і у попередньому, 7-скільки дасть 4. Швидко побачимо, що це 3. Впевнимось у тому, що нічого не позичали з сусіднього розряду і перейдемо до сотень. Додавши 6 та 4, побачимо, що лише 10-4 давало 6. Тому запишемо 0 і помітимо, що десяток сусіднього розряду був запозичений. Тепер замість двійки на місці 1000 записана 1, і легко помітити, що немає цифри, яку, віднявши від одиниці, отримаємо 5. Тому знову зробимо висновок, що десяток із попереднього розряду був запозичений. Тому 11 5 дорівнює 6, покаже нам, чому повинен дорівнювати від'ємник. 2-1 це 1. І в останньому стовпчику побачимо, що лише 6-2 дасть 4. У другому номері 2-1 це 1. Потім побачимо, що для того, щоб зробити 4-8, запозичили 1 сотню. Зробимо висновок, що для того, щоб отримати 3 за допомогою 0, необхідно запозичити десяток і відняти 7. Далі 5-4 дав би одиницю. Але враховуючи запозичений десяток, зрозуміємо, що пропущене число це 6 і остання невідома цифра це 4, так як ніяких запозичень поряд з цим розрядом не відбувалось. Запишемо правильні відповіді і перейдемо до наступного завдання. Необхідно знайти значення виразів, обираючи зручний порядок обчислення це саме те завдання, яке повинно показати, що знаючи декілька способів врахувати одне й те саме, можна вибрати. Найзручніший варіант і значно полегшувати роботу, економлячи дорогоцінний час. У першому виразі, замість того, щоб обчислити суму, а потім відняти 2642, ми помітимо, що перший доданок суми і від'ємник закінчується тими ж самими цифрами. І спочатку знайдемо їх різницю і лише тоді додамо 2617. В результаті отримуємо 5000 плюс 2617, що дорівнює. 7617. У другому прикладі знов помітимо, що при відніманні обидва числа закінчуються на 721, тому для того, щоб обчислити значення виразу, спочатку віднімемо 6721 від 11721. Отримаємо 5000 і лише потім віднімемо другий доданок, а саме 4000 і побачимо, що значення виразу це 1000. У третьому прикладі помітимо, що два числа закінчуються на 512, тому спочатку віднімемо 7512 від 10512 і лише потім додамо 14504. і отримаємо 3000 плюс 14504, що дорівнює 17504. У четвертому прикладі від 16800 віднімемо. 8800 і лише потім віднімемо 946, отримаючи 8000 946 що можна зробити як 8000-1000 і додати ті екстра 54, які ми забрали, віднімаючи 1000 та отримали 7054. Запишемо відповіді і перейдемо до наступного завдання. Використовуючи властивості віднімання, спростити вирази. У першому спочатку віднімемо від 64 18, а потім додамо х, тому значення виразу завжди дорівнює значенню більш простого виразу 46. Плюс х. У другому спочатку обчислимо 429-200 і лише тоді додамо y, таким чином отримуючи вираз 229 y. У третьому зробимо 91-19, а потім віднімемо другий доданок. Отримуючи, що простіший вираз це 72 мінус м. У четвертому виразі, віднімаючи обидва доданки, спочатку порахуємо 568 мінус 236 і лише тоді віднімемо К, отримуючи вираз 332 мінус К. Далі задача. На зупинці з автобусу вийшло 25 пасажирів, а війшло 33. На другій зупинці вийшло 27 пасажирів а війшло 22. Скільки пасажирів було у автобусі до першої зупинки, якщо після другої зупинки їх стало 78. Це тип задач, який краще всього починати розв'язувати з кінця. Тому спочатку дізнаємося, скільки пасажирів було у автобусі після першої зупинки, де, використовуючи 78 та дані про другу зупинку, віднімемо тих пасажирів, які зайшли, і додамо тих, які вийшли. Таким чином, отримуючи, що після першої зупинки у автобусі було 83 пасажира. Далі, користуючись тою ж самою логікою, отримаємо, що з самого початку в автобусі було 83 мінус 33 плюс 25, тобто 75 пасажирів. Думаю, буде важливим сказати, що про те, яку кількість пасажирів додавати, а яку віднімати, слід подумати подовше, щоб бути впевненим у тому, що не помилились. У останньому завданні необхідно сказати, як зміниться різниця, якщо зменшуване збільшити на 9, а від'ємник – збільшити на 4. Можливо, спочатку буде складно записати відповідь одним виразом у загальному вигляді, тому дуже рекомендую спробувати декілька числових прикладів і впевнитись в тому, що відповідь завжди остається одною і тою самою. Якщо зменшуване позначити буквою A, А, а від'ємник буквою Б, то нове зменшуване це «а плюс 9, а новий від'ємник це плюс 4. Для того, щоб упростити вираз, згадаємо, що, віднімаючи суму, можна віднімати кожен із доданків окремо, розглянемо плюс 9 «б». Де спочатку від першого доданку А віднімемо Б, і лише потім віднімемо 9. Як результат, бачимо, що новою різницею буде а плюс 5. тому запишемо, що різниця збільшилася на 5. У другому прикладі, якщо зменшуване, збільшити на 5, а від'ємник на 3, подумавши про те, що якщо у вас буде на 5 гривень більше, ніж звичайно, і ви витратите на 3 гривні менше, то на руках залишиться на 8 гривень більше, ніж зазвичай. Запишемо це математично, де дуже важливо, щоб кожний перехід могли підтвердити правилами і логікою, які зустрічаються на початку цього відео. У третьому прикладі, якщо батьки дадуть вам на 7 гривень менше, ніж зазвичай, і ви якимось чином витратите на 4 гривні менше, ніж зазвичай, то в результаті у вас все одно залишиться менше, ніж раніше на 3 гривні. Запишемо віркування математично. У четвертому номері уявіть, що у вас було 100 гривень, і ви купили щось на 40. Таким чином отримали різницю, а саме 60 гривень. Якщо зменшити 100 на 10, отримуємо 90. Якщо збільшимо 40 на 6, отримуємо 46. Тому нова різниця це результат віднімання 90 та 46, тобто 44, що на 16 менше, ніж 60, тобто різниця, яка була з самого початку.